Жорстоке побиття підлітка. На Київщині неповнолітні дівчата побили 12-річну школярку. Лупцювало ногами по голові. Постраждала дівчина, перебуває у лікарні. Сталося це кілька днів тому. Відео жорстокого побиття з'явилося в мережі, і на нього звернули увагу правоохоронці. Поліцейські почали розслідування за фактом хуліганства. Порушницю уже встановили. Їх разом з батьками запросили для надання пояснень до відділку поліції. За останній час це вже друга резонансна історія про бійку підлітків. На Житомирщині хлопець побив однокласницю прямо в ліцеї під час святкування її дня народження. Що змушує дітей проявляти таку жорстокість, тим більше під час війни, і як із цим боротися, до кого звертатися? Про це поговоримо із Катериною Гольцберг, дитячою і сімейною психологиною, президенткою професійної асоціації дитячих аналітичних психологів. Пані Катерино, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю я вас. Пані Катерино, результати міжнародного дослідження освіти виявило чимало негативних тенденцій у світі та Україні. Зокрема, цього разу звернули увагу не тільки на базові показники, а й рівень булінгу в школах. Наприклад, тут майже 15% підлітків відчували булінг принаймні декілька разів на місяць. А як такий психологічний тиск впливає на навчальний процес? Ну, звичайно, він впливає. Ми не можемо не враховувати те, що людина, яка знаходиться в стані стресу, її досить часто унеможливлює її навчання, цей стрес. Тому що стрес – це і викид певних гормонів, стрес не дає можливості іноді дитині зосередитися на саме учбовій діяльності, тому дитина починає розмірковувати над власними захисними речами, над тим, що вона має вчинити, щоб іноді врятуватися, і тоді про яке навчання може йти мова. Звичайно, будь-які обставини, які є стресогенними, в тому числі і війна, і перебування навіть в іншій країні, що теж може бути стресогенним фактором, воно впливає на наші когнітивні функції, тобто на пам'ять, увагу, уяву, на те, як ми сприймаємо навчальну діяльність і чи можемо ми бути актуальними. Тому, звичайно, такі дослідження, вони зрозумілі, і тут ми маємо просто думати, що з цим робити, а не звинувачувати в цьому там дітей, чи що вони дають такі показники на даний час. При тому ми ще розуміємо, що це підлітковий вік, в якому дуже важливі стосунки між дітьми, важливі їх знаходитися в референтній групі, тій групі, яка мене приймає, яка мене робить членом певного суспільства. І тоді мені там більш комфортно і спокійніше в цій групі. І для підліткового віку взагалі завжди було властиво групуватися. І єдине, що ціль цього групування, вона може бути різною. І іноді це приємні якісь речі, коли ми групуємося і там граємо в футбол, наприклад. А є речі, коли ми згрупувалися для того, щоб когось, наприклад, побити. І це вже ми маємо говорити з дітьми і про морально-етичну складову таких речей. Пані Катерино, ви сказали, що важливо, що з цим робити. А якщо заглибитися в це питання, хто винуватий в булінгу? Ви знаєте, я завжди вважаю булінг відповідальності дорослих. Тому що щойно була така реклама, я прислухалася, соціальна реклама про насилля, я прислухалася, що дитина – це те, що її оточує. Вона наповнюється тим, що її оточує. Тому, звичайно, якщо дитина оточена насиллям, якщо вона оточена людьми, які знецінюють, ображають, чим вона може наповнитися? Вона наповнюється тим самим. І тому ми маємо про це завжди дбати, про те, що може, який приклад ми надаємо. Що роблять вчителі в школах? Чи як вони реагують на цей булінг? Тому що саме реакція вчителів, якщо про це говорити, якщо це помічати, якщо на це звертати увагу,
це буде знижуватися. Якщо це не помічати, що і навіть іноді, на жаль, буває така ситуація, що самі вчителі ініціюють такий булінг, наприклад, при класі можуть якось образити якусь дитину, яка там має певні особливості, чи щось сказати знецінливе, то, звичайно, діти роблять те саме. Вони розуміють, що їм, знаєте, як карт-бланш дали на таке знецінення там однокласника. Тому ми маємо, як дорослі люди, розуміти, що наш вплив на свідомість дітей дуже такий вагомий. І ми щось маємо провести, певні розмови. Але, знаєте, це не розмова нотація, це розмова, а що ти відчуваєш, а як варто вчинити, а що ти робиш, а як ти, наприклад, відчуваєш якісь, можливо, загальнолюдські речі. Це розмови, і так мають робити і батьки, і, звичайно, вчителі. Ну, якщо така функція покладається на вчителя, там класний керівник, він має вести ці розмови. Це такі не розмови, ще раз кажу, нотації, це розмови про життя. Діти люблять поговорити про життя, вони люблять якісь власні переконання, поділитися ними. І це дуже класно і нормально, і ми можемо сформувати якісь переконання, які будуть не про жорстокість. Ну і ще важлива частина, дуже багато загально зараз і у дорослих людей є власної агресії, яку їм важливо теж кудись зливати. І ось тут важливо все ж таки давати можливість, як кажуть психологи, каналізувати агресію, щоб вона не зливалася в бік моїх там однокласників, сверстників, а щоб вона могла бути злита, наприклад, в спортивні якісь змагання, в якісь там квести, активності, там, де ця енергія може приносити користь. І це теж справа дорослих. Дорослі люди мають ініціювати такі активності, допомогти дітям, можливо, організуватися. Це має бути як дружня така розмова, організація. Це не має бути, знов-таки, знаєте, в наказовій формі. У нас все, що в наказовій формі, може навпаки викликати у підлітків реакцію відторгнення. І це теж треба враховувати. Я вже на початку нашої розмови з вами сказав про те, що от останніми тижнями дуже кілька таких от випадків, кричущих випадків про насильство дітей. У вашій практиці зараз ви часто стикаєтеся от з такими випадками? Ви знаєте, я стикаюся доволі часто, на жаль, просто у мене специфіка роботи така, до мене не приходять похвалитися, до мене зазвичай приходять з проблемами. Але зараз ці проблеми, не можу сказати, що їх стало набагато більше, але ж все ж таки, от саме, така... Є проблема людей, які зустрілися, які з різних регіонів, з різними там переконаннями, і іноді там родина має якісь там власні політичні погляди, і діти несуть все це в родину, навпаки, з родини в школу, і на цих всіх речах можуть ґрунтувати оці суперечки. І якщо це доросла людина помічає, може цю суперечку перетворити в таку корисну дискусію, то це може бути навіть на користь. Але якщо діти самостійно намагаються вирішити, от навіть я знаю ситуації, коли там конфлікт Ізраїль-Палестина обговорювалась в не в родинах, а в школі з урахуванням родинних переконань. І це може перерости в таку бійку і доволі жорстоку. Ми це теж розуміємо.
Тому ми маємо про це говорити. Ми, на жаль, дуже обмежені в часі. І от для того, щоб підбити підсумки нашої з вами бесіди, скажіть нам, будь ласка, як виявити, що от дитина під психологічним або, можливо, під фізичним тиском знаходиться, до кого звертатися? Ну, зразу до кого звертатися? Звертатися до адміністрації там шкіл, в яких навчається. Це їх робота, і закон передбачає їх відповідальність, якщо вони не звертають на це уваги. Як помітити? Дитина дуже змінюється. Якщо вона піддається булінгу, вона стає більш такою наляканою. Ну, це помітно. Вона може погано їсти, порушується сон. І зазвичай уважні батьки помічають ці зміни і намагаються, ну, хоча б розпитати дитину, що відбувається. Тому, ну, я вважаю, на такі зміну поведінки варто звернути увагу. Вона доволі помітна. Дякую вам дуже за цю дуже важливу розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Я нагадаю, це була Катерина Гольцберг, дитяча та сімейна психологиня, президентка професійної асоціації дитячих аналітичних психологів.